Яблуку ніде впасти в Ужгородському катедральному соборі. Та й навколо храму також людно. Попри воєнний стан, вірники зібралися на святкове богослужіння та традиційне освячення пасок. Хай будуть благословені всі ваші кошики великі, кошики маленькі, люди великі, люди маленькі, хай будуть благословені всі ваші смаколики, все, що гірке ви принесли, хрінь, цибулю, це вічне, а гіркі слова ніколи не говорите, Христос воскресе. Люди кажуть, прийшли за духовним теплом і молитвою, адже світле свято Великодня – одне з найпопулярніших у закарпатців. Світле свято, зараз чекаємо від нього миру. Це і духовна потреба, і традиція. Традиції треба поважати і вималювати свою землю. Всі звичаї наші так, зберігаємо, стараємося зберігати. Кошик склали, все, що має бути в кошику, такі самі наші класичні, масло, шинки, паска, хрін, сіль, свічечка, і радіємо з приводу того, що Христос воскрес. Це нам дає надію всім на майбутнє життя. Заряд припіднесення на весь день, я вам так скажу. На цілий рік. Христос же воскрес. Те, щоб був мир на Україні, щоб відчувався радісний настрій у кожного, щоб ми перемогли. Щоб всі були здорові. Хоч і рання година, дітей біля кошиків назбиралось багато. Батьки змалечку прививають любов до закарпатських традицій. Люди виходять на вулицю і хрестять Пасхи. Щоб як за традиціями палять свічки. Ми збираємося сім'єю і відмічаємо Пасху. Священники хрестять і Пасочки, і мене. І що це означає? Що Христос воскрес. Велике, гарне, ми вчимося мамою пасочки, вона мені подобається. Цьогоріч чимало вимушених гостей краю завітали у собор, аби відзначити Великдень у звичний спосіб. Я з Чорноморського, це з міста під Одесою. Я загалом протестант, але приїхавши сюди, я хочу підтримати цю традицію, яка на Закарпатті живе, яка живе і серед як католиків, православних, греко-католиків, наших українців. Сам те протестант християнин, але такі обставини попав сюди і хочеться підтримати. Це день такого єднання всеукраїнського і не тільки для християн, але й для людей загалом України. Ходимо в православну церкву, готуємо самі пасочки. І це перший рік, коли святкуємо без батьків, але з іншою компанією, також зі своєю сім'єю. І підтримуємо зв'язок, вже з мамою поспілкувалися. Я з Одеси, ми також вдома печемо Пасхи. Зазвичай ми ходимо в православний храм, але сьогодні ми не вдома, святкуємо не вдома. І ми маємо бути зараз єдині. Мені важко. За що молимося зараз? За єдине? За перемогу. Попри комендантську годину, що діяла цілу ніч до 5-ї ранку, вірники з розумінням сприйняли необхідність перенесення часу освячення великодніх кошиків. Адже це, в першу чергу, безпека для кожної родини. Звісно, важко для того, що ранком привиклося вночі, але дуже добре. Думки, відчуття, щастя. І хай буде мир. Мій вуйко в ЗСУ, він за нашу Україну зараз служить. Я зараз з ним переписуюся і я йому показую ці відео, звісно, про наше місто, бо він звідси поїхав. Це саме головне, ця людина за нашу Україну, це за нас, це за наше місто. Саме головне те, щоб ми були в мирі. Саме головне те, що, і знаєте, що саме головне, що він мені сьогодні фотографію відіслав, де вони у війні із 3 пасочки і 5 яєць, і вони їх святкують там, у самій пекельній війні. Я не кажу, яке місто, бо, звісно, це не можна, ви самі це розумієте, але він є там. Це велика людина і... якось так. Після освячення великодніх кошиків ніхто не розходиться. Усі чекають на благословення. Тому вітаю всіх нас з перемогою. І нехай добрий Бог супроводить нас так, як супроводить уже рівно 2 місяці.
Нехай добрий Бог сили перемоги і духа перемоги дає до кожної оселі і до кожного серця, бо ми з Христом переможцем. Прийміть благословіння. Благословіння Господнє на вас. Нехай зійде з Його благодаттю. Чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. На віки віків. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес, і світле свято Великодня настало попри усі обставини сьогодення. І в молитвах усіх вірників лише одне – хай буде мир на Україні.